За словами начальника обласного управління з надзвичайних ситуацій Володимира Чернецького, підписання цього гранту покращить роботу рятувальників. В перспективі створення там такої навчальної бази, тому що там саме природні умови, погодні умови дають можливість тренуватися рятувальникам в таких, можна сказати, найгірших умовах, які вони можуть бути і можуть виникнути. Там як і лавинна підготовка, скалолазання, інші види підготовки. Так що це для нас дуже добре і актуально. І дивлячись на те, як збільшується наплив туристів в нашу область, а саме популярністю користується Чорногірський хребет, що це є дійсно необхідно. Підписали грантову угоду ректор Прикарпатського національного університету та представник Міністерства інвестицій та розвитку Польщі. Великим плюсом є те, що проект поєднує і інфраструктурну частину, і м'які заходи. Ми передбачаємо облаштування станції рятувальної, також будуть проведені навчання для польсько-українських рятувальників. Ми теж плануємо створити систему реагування на кризові ситуації, які виникають у таких непростих умовах в горах. Основна увага буде спрямована в першу чергу на тому, щоб встановити сучасне метеообладнання. Це складова частина цього проекту, тому що в адаптації самої міжнародного наукового центру обсерваторія до вимог рятувальних служб цей блок є дуже визначальним. З іншого боку, кошти будуть виділені для Івано-Франківського управління Державної надзвичайної служби надзвичайних ситуацій і Пищацького ГОПРу рятувального загону для того, щоб покращити своє спорядження, проводити тренінги. Зараз на горі Піпіван діє Чорногірський пошуково-рятувальний пост. Галина Марійчук, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».